Привіт всім знову. Наша чашка ще не зовсім висохла, але підсохла. Тому я буду продовжувати відповідь Джосі Джето і буду продовжувати процес. Що я з нею буду далі робити? Отже, як кожна чашка має мати вушка. І оскільки це в нас велика чашка по розміру вийшла, то я вирішив зробити їй два вушка. З одного боку і з другого боку. Типа буде як супна чашка. Отже, щоб зробити вушка, я беру знову газету. Не знаю, який формат, але факт тому, що тую. Беру газету, складаю її в три частини. І відділяю кожну частину одну від одної. Також для цього процесу, що я зараз буду робити, потрібна така от буде шпажка. Тобто шашлична шпажка, може бути типа зубочистка, може бути якась інакша тонка приналежність. Для чого? Ми будемо крутити трубочки зазад. Я думаю, що всі знають, як крутити трубочки, то не є щось таке. Трошки в мене тут зараз не виходить, нічого. З цього боку. Крутимо трубочки так, щоб один кінець от гострий виходив з боку. Беру звичайний клей олівець ПВА, приклеюю. Трошки розкручую її так, щоб вона була довша. І приплескую і кручу слідуючу трубочку. Кожну трубочку треба переплюснути. Чому ви побачите пізніше. І на одну ручку, я думаю, що вистачить трьох трубочок. Так само беремо ще один.
ще раз наголошую, що це буде чашка чисто декоративна. Тобто не будемо з неї ні їсти, ні пити, ні воду лити. І тому ручки будуть чисто такі символічні. Єдине, що нам необхідно буде більш-менш придати об'єм їм. Щоб вони мали форму. Бажано, щоб трошки мене тут не вдалося. То не вдалося, я беру другу. Газета, в принципі, вона не дуже. Особливо наші газети, вони не дуже хочуть і крутитися так, як треба. Та вже пішла нормально. Так, є три. Тепер ми маємо три. Три на одну, три на другу. Отже, що ми робимо? Я складаю їх таким способом. У мене тут є пістолет клеєвий. Я загинаю кінець один і кінець другий. І приклею дві трубочки докупи, щоб вони були разом. Клеєвим пістолетом. І той кінець так само приклею. Ну і той, щоб не торчав, то завжди. Тепер ми беремо слідуючу трубочку і просто-напросто так само її приклеїмо до краю і завертаємо. Таким способом. Такою, типа, спіраллю. Тобто ми тою одною трубочкою з'єднуємо дві разом. І вийшла половина з'єднана, половина не з'єднана. То нічого страшного. Я вам покажу, що далі робити. Тут приклеїмо з цього боку. І тут приклеїмо з цього боку. Таким способом. Тепер загинаємо ті дві трубочки, що в нас лишилися. І приклеюємо їх клеєвим клеєвим пістолетом до твоєї основи. І в нас вийшла така от ручка. Далі що ми робимо? Загинаємо з одного боку.
Загинаємо з одного боку і загинаємо з другого боку. У нас має вийти такий буква П. Така ось буква П має вийти. Так, силікон тягнеться, чіпляється за пальці, а то нічого. Тепер так само робимо другу. Я чого беру силікон, тому що він скоро швидко застиває і просто щоб було зручніше і швидше. Трубочки між собою мають бути лежати прямо. Тобто, бачите, край біля краю. І чому я роблю з газети? Ну, оскільки в нас основа з газети, відповідно і ручки мають бути так само з газети. Загинаємо і загинаємо. Бажано би було, щоб то були вони однакові по довжині. Можна ще загнути. І таким способом. Приклеїмо їх тут. Силікон тягнеться. Пристало. Зверху приклеїмо і відповідно до надаємо ручці форму і приклеїмо знизу. Таким способом. Так само і робимо з другою ручкою. Ще можна додатково приклеїти. Можна приклеїти ще додатково знизу, щоб більшу форму придати. От так. І так само з другого боку.
Робимо рівно. Приклеїмо з цього боку. Силікон чіпляється за пальці, я того не люблю, але нікуди від того не дінешся, бо з ним працюєш. Згинаємо тут. Приклеюємо. І клеїмо ще трошки всередині. Всередині ще трошки не підсохло, то я зачепив папір, але то не страшно, я його підклею. І таким способом ми маємо таку ось, типа декоративну чашку. Відповідно, що ще ми можемо зробити? Ми можемо зробити ще декілька трубочок. Ну, з тої газети, що в нас є, ми якраз і зробимо ще тих пару трубочок. Для чого, ви зрозумієте трошки зараз. Зрозумієте трошки зараз. Тобто після того, як я їх зроблю. Так, докручуємо ті трубочки. Я вже використовую силікон, щоб скорше було. Розплескуємо кожну з них. І на тій же шпажці закручуємо трошки закрутили сюди силікон. Намазали другу клеєм, вставили всередину і крутимо далі. Відповідно, беремо той кінець, який може війти або наверх, або цей кінець може війти в якийсь другий кінець. Тобто, наприклад, мажемо тепер цей кінець і вставляємо сюди. Тобто, таким способом ми з'єднуємо трубочки із середини.
Так, тут в мене вже не ні одна не війде, то можна намазати зверху силіконом і відповідно приклеїти до того слідуючу і накручуємо далі. У нас має вийти такий ось рулон. Ми цей рулон трошки замалий, але коротше, цей рулон має бути дном для нашої чашки, але треба, щоб дно було відповідно до того. Не бачите. Відповідно до кругу нашого низу, він є замаленький, так що я буду його докручувати і пізніше приклею. І в третій частині я вже покажу, як я її, ту кружку, задекорував. Так що дякую за увагу. І до слідуючого відео.